Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». У фізичній культурі він знайшов еліксир здоров'я і бадьорості. Йдеться про вченого агронома з Ярмолинець Володимира Федоровича Бохонського. Спорт він відкрив для себе на пенсії, а кілька років тому став срібним призером світових змагань з легкої атлетики. Про що тепер мріє, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Мені вже виповнилося 79 років. На другий рік буде 80, і в честь свого ювілея я хочу підготуватися навіть на чемпіонат Європи або світу по легкій атлетиці. У дощ та в сніг, у спеку і в холод. Ніяка погода, за словами Володимира Федоровича, не завадить йому прийти на стадіон. Спортом чоловік займається щодня по кілька годин. І так вже більше 10 років. Каже, в містечку він такий не один. Там у нас є команда, ми постійно ветерани, ми займаємося теж з ними, значить, кожен день. У нас нема пропусків в будь-яку погоду, і ми займаємося. Володимира Федоровича можна зустріти не лише на Ярмолинецькому стадіоні. Без нього не обходяться жодні всеукраїнські змагання ветеранів з легкої атлетики. Щорічно спортсмен очолює колону бігунів у Міжнародний олімпійський день у Хмельницькому. Має він і власну медальну скарбницю, в якій є вже близько трьох десятків нагород. Більшість з них – золоті, здобуті на чемпіонатах України з бігу і зі спортивної ходьби. Та найдорожча з них, за словами Володимира Федоровича, срібна, привезена з чемпіонату світу зі спортивної ходьби з угорського Будапешту. Оце медаль, вона для мене, звісно, з цих всіх медалів, саме найголовніше. Тому що вона, як то кажуть, саме престижна, і, звісно, було нелегко за нею боротися. Нелегко було. Спортсмени були сильні, але все-таки я зайняв друге місце. Зупинятися на досягнутому спортсмен не збирається. Вже за тиждень планує взяти медаль в обласних легкоатлетичних змаганнях до Дня Незалежності України в Хмельницькому. Каже, для цього має все необхідне – і силу волі, і бажання виграти. Вони живуть у стилі танго та вальсу. Сьогодні говоримо про танці. Гості до нашої студії завітали кандидати у майстри спорту України зі спортивно-бальних танців Євгеній Щук та Катерина Яцина. Вітаємо вас. Доброго дня. Отже, скажіть нам, будь ласка, чому танці? Танці? Через те, що спочатку моя мама віддала мене до кроку. Я приходив туди лише для того, щоб не згаяти свій дорогоцінний час. Танці поступово ставали моїм життям, і згодом я без цього не уявляв його. Я переходив з клубу до клубу, мінялись тренери, але на даний момент ми з моєю партнеркою Катериною танцюємо у спортивному бальному клубі «Успіх», який засвоїв звання народного аматорського. Таким чином, наші тенери Горбець Юрій Васильович та Кондреко Сергій Іванович допомагають нам здобувати вершини, а також освоювати нові навички танців. Скільки років вже танцюєте? Разом чи взагалі? Окремо, коли починали. Я почав свою танцювальну кар'єру з 4 років. Тобто на даний момент я танцюю 12-й рік. Катерина, як давно ви танцюєте? Я також розпочинала свою танцювальну кар'єру з 4 років. Я вже танцюю 11 років. За цей час чому навчилися головного, на вашу думку? Головного ми навчилися розуміти один одного, підтримувати. Також я хочу сказати дякую нашим тренерам. Саме завдяки ним ми отримуємо цю наснагу та бажання йти далі. Як давно танцюєте разом в парі? Вже 7 років. Починали ми ще з клубу «Крок», але за спільною змовою перейшли до клубу «Успіх» і тепер нічого не жаліємо. Отже, яка ваша улюблена композиція? Що найбільше подобається виконувати? Чому? Можливо, буде певне різноголосся, але я вважаю, що джайв, оскільки джайв – це танець емоційний, запальний, де ти можеш повністю проявити свої можливості, викласти емоції і протанцювати на свій максимум. Яка роль хлопця в цьому танці? Хлопець відіграє роль мачо-мена, який залицяється до гарної дівчинини, яка стоїть на паркеті і начебто когось чекає. Катерина, як ви себе поводите в цьому випадку? В цьому випадку я спочатку відмовляю хлопцеві, але потім даю йому можливість проявити свої фліртування. Але, як на мене, мені найбільше подобається танець румба, тому що це романтичний танець, і я можу в ньому себе повністю розкрити.
Так, тобто у вас трошечки так розходяться думки, так? А щодо румби, які там у вас ролі? Що важливо там показати і, власне, як вам це вдається? Жестами чи, можливо, виразом обличчя? Румба – це танець кохання. Звісно, не обходиться і без жестів, також там різні підмигування, ну і рухи цілим. Пригадайте свої перші змагання, де виступали разом? Уже разом виступали у 2010-му, правильно, 2010-й, жовтень місяць. Це були обласні кроківські змагання, куди приїхало багато пар. Напевно, не тільки з області, а взагалі з Тернопільщини, Львівщини і тому подібне. Тобто були такі відкриті обласні, це так? Це були відкриті обласні змагання, на яких ми завоювали два кубки. Одне срібло, одне золото. То я цей момент дуже добре пам'ятаю, оскільки це був наш дебют. Які у вас тоді були емоції? Чи очікували, власне, такого результату? Чесно сказати, що ми не одразу поділилися нагородами. У нас було всього три кубки, бо за годину до цього були ще частина змагань, на яких ми завоювали срібло. І в кінцевому результаті довго точилися перепалки, хто ж забере основний кубок. Ну, взагалі, якщо партнер має роль головного, то поділ йде 2-1. Але ми зробили цей компроміс, і кубок кружляв то від мене, то від моєї партнерки. Мабуть, це було правильне рішення, так? Взагалі, сподіваюся. Чи одразу знайшли спільну мову, порозуміння в парі? Спочатку було трохи складно, але ми доволі швидко змогли знайти спільну мову саме завдяки танцям. Завдяки цим емоціям ми змогли зрозуміти один одного. Мабуть, це дуже важливо на паркеті, так? Коли так. Є порозуміння між партнерами, тоді краще виступати. Взагалі повинна бути взаємопідтримка, що моя партнерка часто демонструє. Коли ти частенько переживаєш, виходячи на паркет, все це зникає, оскільки ти дивишся і знаходиш в очах повне розуміння того, що ти говориш і намагаєшся зробити. Так. Отже, ви в нас кандидати майстри спорту. Так. Як довго до цього йшли? Де отримали таке звання? Це звання ми отримали на передостанніх своїх змаганнях у Києві. Власне, є система, яка начислює бали, і проходячи це, ти постійно крокуєш вперед. І так само, як до кандидату в майстри спорту, так само, як до майстрів спорту потрібно дійти. Не одразу це все відбувається, і впродовж багатьох змагань ці бали накопичуються, і ми прагнемо просто завойовувати призові місця, прагнемо перемагати. Наскільки складним у вас особисто був шлях? У вас Катерина, у вас Євген, вашої пари. Наскільки було важко заробити ці бали? Звісно, це важко, адже танцювальний спорт – це перш за все спорт. Складно, тому що ми працюємо кожного дня, без вихідних. У нас кожного дня є тренування, часто в нас відбуваються збори, також фізична підготовка, класика. Тобто ми постійно на ногах і постійно тренуємось. Тому дуже складно заробляти ці бали, але знаєте, цей смак перемоги, він дуже надихає. І вартує того, так? Так. Цієї підготовки шаленої, скажімо так. Взагалі, де вам комфортніше, коли ви на тренуваннях чи коли вже виступаєте перед публікою, перед суддями на змаганнях, коли велика конкуренція, коли все залежить лише від вас? Звісно, легше танцювати у залі, тому що рідні стіни, також знайомі обличчя, але змагання – це новий крок уперед. Саме завдяки конкуренції ми можемо себе краще розкрити. І власне, що хотілося б додати до того, що сказала моя партнерка. Немає взагалі різниці між танцями у залі і танцями взагалі на паркеті. Так, існує переживання, коли ти виходиш перед публікою. Але цей образ, який ти намагаєшся донести, і коли публіка намагається аплодувати і захоплено дивиться на тебе, це щось неймовірне. То я б сказав, що танці – це взагалі життя. І кожний крок до мрії, кожний бал, який ми разом заробляємо, і кожен день, який ми проживаємо разом на танцях, це щось неймовірне, це все життя. І викладатися сповна треба і на тренуваннях, і на змаганнях, так? Для того, щоб був результат. Де цього року вже встигли побувати? Які маєте здобутки? Цього року ми були у багатьох
містах України, а саме Тернопіль, Київ, Івано-Франківськ, Харків та інші. Ми здобули золоті медалі, так? А також срібні. Не обійшлося і без бронзової медалі, адже у спорті, як відомо, не тільки є перемоги, але й деякі невдачі. Проте вони доволі рідкісні. Так, тобто у вас є вже цілий комплект цього року, так? Так. Загалом вже багато медалей маєте? Багато нагород? Так, багато. Мабуть, вже їх кудись складаєте, така справжня скарбниця, так? В окремі місця. Неважливо, вони просто нагадують про ті моменти, які є пам'ятними для вас. Куди б ще хотіли поїхати? Куди збираєтесь цього року? Цього року ми збираємося відвідати Голландію. Ми хочемо там завоювати, звісно, призові місця, адже це дуже важливі змагання. Також незабаром ми маємо поїхати до Києва, чемпіонат України, і ми сподіваємося, що в нас все вийде. Будемо сподіватися. В Голландії на вас чекає міжнародний старт, так? Це, власне, міжнародний старт. І коли людина трує свій шлях уперед, кожен старт взагалі є початком. І намагаєшся зробити все на повну силу. За кордон це буде ваш перший виїзд? Чи вже раніше бували? Ні, раніше вже бували. І взагалі різниця відчувається, коли виступаєте на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях? Чи ні? Різниця відчувається тоді, коли ти приїжджаєш на Україну. Різниця в обласних і всеукраїнських змаганнях в тому, що більша кількість публіки і більша кількість глядачів приходять, власне, подивитися на цей спорт. Більше того, почуваєш себе затишніше, оскільки тобі аплодують не окрема група твоїх друзів і товаришів, а вся публіка. Я вам дякую за розмову і бажаю, щоб ваші нагороди примножувалися і були різного зразку і всеукраїнських, і обласних, і міжнародних. Дякую вам за розмову. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про танці. В гості до нашої студії завітали кандидати в майстри спорту України зі спортивно-бальних танців Катерина Яцина та Євгений Щук. А ми зустрінемось за тиждень. Хай щастить!